Фараон та кари. Мойсей та Аарон зробили усе, що сказав їм Бог. Вони пішли на зустріч із фараоном. Сказали йому, що Господь хоче, аби вони пішли у пустелю та поклонилися йому. Фараон боявся, що якщо він відпустить ізраїльтян у пустелю для поклонення Богові, вони можуть не повернутися. Він не хотів втратити цих людей, бо вони виконували всю роботу. Вони були рабами в Єгипті, і фараон змушував їх дуже важко працювати. Тому він сказав Мойсеєві, що не дозволить їм йти у пустелю. Мойсей сказав фараонові: «Так говорить Господь Бог Ізраїлю, відпусти мій народ». Але фараон сказав: «Ні». Мойсей попередив фараона, що Бог покарає Єгипет, якщо той не дозволить євреям піти та поклонитися, але фараон не відпустив їх. Тому Мойсей, за наказом Господа, простягнув свою палицю над водами річки Ніл і над усіма потоками землі, і вся вода в річках та струмках перетворилася на кров, і ніхто не міг її пити чи використовувати. Мойсей повернувся до фараона, але той, як і раніше, говорив, що вони не можуть покинути Єгипет. Потім Бог послав 10 кар на весь Єгипет. Вода, що перетворилася на кров, була лише початком. Господь послав другу кару. Вся земля наповнилася жабами. Вони заходили до будинків, у ліжка людей, у печі та в хлібниці. Мойсей сказав фараонові: «Так говорить Господь Бог Ізраїлю, відпусти мій народ». Але фараон сказав: «Ні». Бог послав третю кару і наказав Мойсеєві сказати Аарону, щоб він простягнув свій посох і вдарив порох землі. І весь порох перетворився на блохи, які з'явилися на всіх людях і всіх тваринах. Мойсей сказав фараонові: «Так говорить Господь Бог Ізраїлю, відпусти мій народ». Але фараон сказав: «Ні». Бог послав четверту кару – зграї мух, що літали по всьому Єгипту. Мойсей сказав фараонові: «Так говорить Господь Бог Ізраїлю, відпусти мій народ». Але фараон сказав: «Ні». Отже, Бог послав п'яту кару – хворобу, від якої захворіли та померли всі тварини єгиптян. Мойсей сказав фараонові: «Так говорить Господь Бог Ізраїлю, відпусти мій народ». Але фараон сказав: «Ні». Потім Бог послав шосту кару – гнійні пухіри, жахливі нариви на шкірі всіх людей та тварин. Мойсей сказав фараонові: «Так говорить Господь Бог Ізраїлю, відпусти мій народ». Але серце фараона стало черствим. Він сказав: «Ні». Після цього Бог послав сьому кару – град, який убив людей, тварин і все, що росло в полі. Мойсей сказав фараонові: «Так говорить Господь Бог Ізраїлю, відпусти мій народ». Але фараон сказав: «Ні». Отже, Бог послав восьму кару – нашестя сарани по всій землі. Сарана покрила всю землю, поїдаючи кожен лісток і плід на дереві. Ще раз Мойсей сказав фараонові: «Так говорить Господь Бог Ізраїлю, відпусти мій народ». Але фараон сказав: «Ні». Потім Бог послав дев'яту кару, і це була темрява. Увесь Єгипет був покритий темрявою на 3 дні. 3 дні ніхто не бачив нічого і нікого. Мойсей сказав фараонові: «Так говорить Господь Бог Ізраїлю, відпусти мій народ». Але фараон сказав: «Ні». Зрештою, Бог послав десяту кару. У Господа була ще одна кара для фараона та Єгипту – покарання первістків чоловічої статі. Бог дав конкретні вказівки ізраїльтянам, щоб вони були захищені. Він наказав ізраїльтянам принести в жертву ягня і помазати кров'ю ягняти обидва одвірка та балку над дверима у своїх оселях. Господь обіцяв пройти повз будинки з кров'ю ягняти, а кожен первісток у будинку без крові повинен буде померти. Це те, що вони назвали Пасхою, тому що смерть проходила повз оселі ізраїльтян, на дверях яких була кров. Фараон не хотів відпускати ізраїльтян, тому коли ангел смерті пройшов Єгиптом, первісток фараона, а також всі первістки людей, у яких не було крові на одвірках, померли.
Нарешті фараон сказав Мойсеєві взяти Божий народ і піти поклонитися Богові.